алергічний риніт, фармакотерапія Aria-2019. Пероральні H1-блокатори другого покоління застосовують як препарати першої лінії за виключенням випадків персистуючого алергічного риніту з тяжким перебігом або помірної тяжкості. H1-блокатори першого покоління не рекомендують застосовувати. Ступеневий підхід до медикаментозної терапії алергічного риніту. Важливо, антигістамінні препарати використовують на всіх сходинках терапії алергічного риніту. Основні вимоги до безпеки H1-блокаторів. Селективна блокада H1-рецепторів. Високий антиалергічний ефект. Швидке настання клінічного ефекту. Тривалість дії – 24 години. Відсутність тахіфілаксії. Можливість тривалого застосування без зниження клінічної ефективності. Відсутність клінічно значимих взаємодій з їжею та ліками. Відсутність седації та впливу на пізнавальні і психомоторні функції. Відсутність атропіноподібної дії. Не повинні призводити до збільшення маси тіла. Відсутність кардіотоксичних ефектів. Цетиризин. 0,6 літрів на кілограм – оптимальний об'єм розподілу. Об'єм розподілу левоцетиризину – 0,4 літри на кілограм в порівнянні з цетиризином – 0,56 літрів на кілограм. Якщо об'єм розподілу менше 0,5 літрів на кілограм, то препарат знаходиться переважно в плазмі крові і в позаклітинній рідині, і речовина повільно вивільнюється із зв'язаного стану з білками плазми і тривало залишається в плазмі. Якщо об'єм розподілу більше 1 літра на кілограм, біластин, лоратадин, дезлоратадин, фексофенадин, речовина переважно міститься в ліпідах, м'язах та інших тканинах. Фармакокінетичні особливості цетиризину. Швидка абсорбція починає діяти вже через 20 хвилин. Їжа не впливає на повноту всмоктування. Мінімальний метаболізм і відсутність негативної медикаментозної дії. Немає взаємодії з системою цитохрома P450. Не накопичується в клітинах життєво важливих органів, серце і печінка. Дві третини препарата виводиться незміненим – нирками. 10% незміненим виводиться з фекаліями. Переваги цитрину. Має власну доказову базу і тривалий досвід широкого медичного застосування. Доведена клінічна еквівалентність оригінальному цетиризину. Цетиризин виробництва Dr. Reddy's постачається в США і країни ЄС, в тому числі у Великобританію і Німеччину. Зверніть увагу! Немає обмежень в тривалості лікування порівняно з іншими молекулами.